Ми співпрацюємо з компанією «Дивики Продакшн» вже більше року. Разом ми зробили уже 14 навчальних відеоуроків для нашого персоналу торгівельних центрів. Для нас було важливо це професіоналізм і максимальна лояльність до нас, як до непрофесіоналів. Нам потрібні були підказки на кожному етапі. На етапі створення сценарію, на етапі вибору акторів, на етапі зйомки, на етапі домовленостей про приміщення, про те, як це має виглядати, на етапі монтажу і так далі. І тому ми обирали тих, хто буде до нас ставитися толерантно, хто буде розуміти, що ми тут не розуміємо, як це робити правильно. Нам це вдалося, тому цей досвід був дуже цікавим і продуктивним. Я досить вдячна команді «Дивики Продакшн» за те, що вони додали не тільки професійності у наш процес зйомки, але і гумору, розуміння. Це було класно.